Ти привіт! Така спека! Давай по мілкшейку? Мілкшейк – десертний напій на основі молока і морозива. Маріанко, ти чуєш, як я говорю? Горло цілий тиждень вдома, в спеку, влітку, коли канікули. Ніяких холодних мілкшейків, ніякого морозива. Собі хочеш, візьмаю. Я розумію. Окей. Тоді просто погуляю. А волосся? Ну просто Рапунцель. Що ти робила з головою? Нічого. Просто шампунь. Просто помила голову. А, мама мус для волосся купила. Я собі так тихенько вжик-вжик. Мус – піноподібна речовина для споживання чи нанесення. Виглядає дуже розкішно. Напиши мені, як той мус називається. Які плани на літо? Ой, тато, нам з мамою хоче подарувати поїздку до Італії. Можливо, бронював лакшері готель. У них якась там річниця весілля буде. Лакшері – це сленгове слово, яке служить для визначення предметів або послуг розкоші. Клас! А як твоя група у Фейсбуці для любителів фотографії? Понакидаєш світлинок з Італії? Це так прикольно! Ти ще школярка, а тебе там вже вважають олдфагом. Олдфаг – людина, яка вже довгий час бере участь у житті інтернет-спільноти. Я й не думала, що буду така популярна, але це, чесно, приємно. До речі, за це не новий фотик. Прикольно. Якість просто клас. А рум-тур зробиш своїм номером в готелі? Рум-тур – відеотури квартирами, цілі яких можуть бути різними. Хтось просто хвалиться, інші діляться корисними спостереженнями, а для деяких це можливість додатково прорекламувати свою нерухомість перед продажем. Для тебе що завгодно. Слухай, ну вже така спека, може мілкшейкнемо? Ну окей, тільки обіцяй пити потихеньку, щоб не захворіти, а то накриється твоя Італія.